Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бійці так званого російського добровольчого корпусу стверджують, що знову зайшли на територію Російської Федерації, на територію Білгородської області. У телеграм-каналі об'єднання з'явилася фотографія, на якій бійці знаходяться біля поштового відділення у населеному пункті Глотове у 4 кілометрах біля російсько-українського кордону. Таким чином, незважаючи на запевнення міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та інших російських політиків і воєначальників про те, що так званих диверсантів вибили з території Білгорщини, виявилося, що російсько-український кордон як був дирявим до того моменту, як ми дізналися про проникнення на територію Білгородської області осіб, які називають себе бійцями за свободу Росії, так і залишився. І це, звичайно, виникає знову в контексті цілої низки питань до російського Міністерства оборони. Ці питання хотів, до речі, задавати навіть сам голова адміністрації Білгородської області після того, як здивовані мешканці цього російського регіону почали у нього запитувати. А як так буває, що 15 місяців йде так звана спеціальна операція на території сусідньої країни? Всі знають, що Білгородська область знаходиться на російсько-українському кордоні. Неодноразово були прильоти на територію цієї області. І після цього ми дізнаємося, що Міністерство оборони Російської Федерації не зробило практично нічого для захисту російсько-українського кордону. І от я вам скажу тепер більше. Навіть через кілька днів після того, як стало очевидним, що кордон можна перейти, що можна заглибитися в територію Російської Федерації на десятки кілометрів, що це стало серйозною проблемою для безпеки одного з російських прикордонних регіонів, ніякі висновки Міністерство оборони Російської Федерації так і не зробило. І це ще раз засвідчує реальний рівень професіоналізму російських військових. Як Міністерство оборони Російської Федерації, так і головного російського відомства Федеральної служби безпеки Росії, в будинок якої на Білгородщини влучив невідомий об'єкт. Кажуть, що в цей момент там могла відбуватися нарада представників російських силових структур з питання того, як реально подолати небезпеку, що виникла на території Білгородської області після того, як туди увійшли бійці так званого російського добровольчого корпусу. Можна, звичайно, цьому дивуватися. Тому що будь-який курсант військового училища зможе вам пояснити, як взагалі має функціонувати армія. Якщо ви воюєте з якоюсь країною, хай ви навіть називаєте цю агресивну і підлу війну спецоперацію, ви, звичайно ж, маєте бути зацікавлені в тому, щоб була безпека у ваших прикордонних регіонах. Ви залишаєте там додаткові воєнні частини. Ви створюєте там укріплення, ви створюєте там певну систему безпеки, відеокамери, мережі повідомлення про небезпеку тощо. Чому цього всього не було зроблено на території Білгородської області? Ну, по багатьох причинах водночас. Перша причина, що російське керівництво взагалі навіть не передбачало, і, як бачимо, навіть сьогодні не передбачає можливість того, що хтось зайде на територію Російської Федерації. У Кремлі, у Міністерстві оборони Росії, у Генеральному штабі Збройних сил цієї терористичної держави щиро впевнені, що війна може відбуватися тільки на території тих країн, де будуть знаходитися російські військові. У Грузії, в Сирії, в Україні, але ні в якому разі не на території Російської Федерації. Територія Російської Федерації з якихось нікому незрозумілих причин є захищеною апріорі, і не варто про це навіть замислюватись.
Друга причина – це тотальна корупція російської держави та її силових структур. Можна навіть собі уявити, що Міністерство оборони Російської Федерації і Генеральний штаб Збройних сил цієї країни розробили певний план захисту території прикордонних регіонів від можливих дій у відповідь українських Збройних сил чи нікому невідомих так званих диверсантів, які можуть з'явитися на території Росії. Однак більша частина цих грошей, які могла бути просто розкрадена самими російськими військовими і чекістами, яким потрібно будувати палаци, дачі, яким потрібно влаштовувати дітей на престижне навчання, яким просто потрібні гроші, яких абсолютно не цікавить, що внаслідок їхньої корупції якась кількість громадян Російської Федерації відправиться в інший світ. Тому що до цих громадян Російської Федерації, які 23 роки погоджуються із заснуванням на російській землі злочинного режиму Володимира Путіна, вони ставляться як до звичайнісінького матеріалу для поповнення власних кишень, як до лохів, безпека яких нікого не має тривожити. Третій момент, теж абсолютно очевидний, полягає у конкуренції відомств Міністерства оборони Російської Федерації з Федеральною службою безпеки Російської Федерації і Міністерством внутрішніх справ Росії. Ми багато знаємо про конфлікти між засновником приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгеном Пригожиним та російськими воєнними тільки тому, що Пригожин дозволяє собі виступати з відкритою критикою на адресу Сергія Шойгу, Валерія Герасимова та інших відповідальних за так звану російську спецоперацію. Операцію діячів. Однак ми маємо усвідомити, що конфлікти такого ж рівня ненависті відбуваються між російськими військовими, чекістами та поліцейськими. Всі ненавидять один одного. Всі намагаються вислужитися між собою перед президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та іншими вищими російськими керівниками. Всі хочуть підставити колег. Чекісти зацікавлені в тому, щоб російські військові виглядали повними ідіотами. Військові зацікавлені в тому, що як намога більше чекістів загинуло у цій війні і не виправдало довіри Володимира Путіна. Та й взагалі до чекістів всі ставляться з ненавистю, бо знають, що вся інформація про ситуацію в Росії поступає до російського президента за посередництвом фільтра з Федеральної служби безпеки Росії і Ради безпеки Російської Федерації, де розбором інформації займається генерал Микола Патрушев, який до того, як почав працювати у Радбезі, як відомо, був очільником Федеральної служби безпеки, а перед цим начальником Володимира Путіна у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу. Так що ті самі чекісти всюди. Ну і поліцейські. Найбільш корумпована, можна сказати, структура в Російській Федерації, які ненавидять і чекістів, які дуже часто їх або саджають у в'язниці, або примушують ділитися із ними тими величезними прибутками, які отримують поліцейські від того, що грабують власне населення. І поліцейські також ненавидять військових, які примушують їх брати участь у воєнних діях, коли президент Російської Федерації Володимир Путін оголошує чергову авантюру. Таким чином, Міністерство оборони може бути зацікавлене в тому, щоб на Білгородщині підставити чекістів. Чекісти можуть бути зацікавлені в тому, щоб підставити військових. Ну, а поліцейські зацікавлені в тому, щоб підставити і тих, і інших водночас. І в цій ситуації просто по відомствах може не бути синергії. Навпаки, кожний доповідає до Кремля про прорахунок конкуруючої служби. І використовуючи цей ідіотизм, який і називається російською державою, бійці так званого російського добровольчого корпусу вже за кілька днів після першого свого проникнення на територію Росії, після переможних рапортів міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, після того, як повідомили, що знищили аж 70 осіб, тіл яких ніхто ніколи не бачив, і демонстрував, знову з'являється на території Російської Федерації. Я погоджуюсь з ними, що це не останній рейд. Тому що російські силові структури просто внаслідок усіх цих хвороб, конкуренції, корупції і дивовижного просто непрофесіоналізму, просто не здатні забезпечити безпеку своїх громадян. Уявіть собі, що зараз на територію Росії захотіли б увійти війська будь-якої іншої держав, скажімо, не України, а тих держав, які знаходяться на азійських кордонах Російської Федерації. Я вас переконую, що війська Китаю чи війська Казахстану вже давно пройшли б сотні кілометрів по російській території, і Росія вже втратила б цю територію назавжди, тому що у неї просто немає сил, професіоналізму і здатності захищати сама себе після того кошмару, який російська армія зазнала під час української авантюри свого безумного президента. Ось вам і вся історія з маленьким селищем Глотове, яке
демонструє весь рівень хвороб російської держави і російських силових структур. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам!